року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 209 Кримінального кодексу України від 5.04.2001 року. Постановив клопотання задовольнити, надати слідчому особливо важливих справ 3 слідчого відділу СБУ міста Києва Бойко Роману Володимировичу. Я розумію, що це все максимально дивно, тому що немає, не було ніколи, в мене ніяких фінансових махінацій, навіть пітупі ніколи не займався. Налоги плачу, всі декларації є, в мене фінансист є. Ну, сука, все це максимально странно. І в цей момент, там, ну майже цей момент, я попросив у них показати документи. Одне запитання, можна я задам? Слухаю вас. Чи можу перевірити ваші документи? Так, можете перевірити мої документи. Хотів би побачити обличчя. Я не можу. Ні, обличчя вам ніхто не буде показувати. Обличчя я вам предоставлю слідчому заряду Служби безпеки України. Давайте без всяких емоцій. Чекайте, телефон. Ні, давайте без телефону. Телефон, якщо вам перенесуть, так і буде. Я б хотів би розуміти, з ким я... Будете розуміти. Я нікуди не сяду, поки не буду розуміти. Але що ви робите, давайте мовчи! Хорошо. Це був розіграш, але я не знав про це, і подивіться просто на мою реакцію в кінці, зараз я покажу відос. Я, чесно кажучи, почав думати, що мене просто хочуть вивезти на ліс, якісь тіпи в формі, ряжені, тому що я зрозумів, що це не СБУ, але щось не подумав, що це може бути розіграш, тому що думав, що такі розіграші військовий час не проводять. Можіть, будь ласочка! Давайте без комплексу. Я сказав, я не буду сказати. Сів машину. Машину. Давай машину. Я не що непонятно сказав? Кажіть документи. Я тобі сказав, сів машину. Що не доходить? Ребята. Я машину не буду робити. Давайте заспокоїмося. Покажіть документи, я до машини. Покажіть документи. Зараз я вам все знаю. Ігра почалась. Блять, настюхана, по щас так. Іди сюди, Саш, надо сесть, надо сесть. Думав не викладати взагалі нічого, тому що такий час, а потім подумав. Слухайте, ну а що, якщо злити кусочок в інтернет і залучити трошечки увагу, можна зробити корисну справу. Тому дивимось наступну сторіс. Як казав один лисий геній, хайп під час війни має бути оправданим і має нести собі корисні цілі. Бам! Це машина, яку я купив повністю за свої кошти. Вона повністю обслужена, тут зроблений мотор, зроблена ходова, ну все ідеально. Я знаю, що є дуже багато ребят, які знаходяться в самій залупі, про яких ніхто не знає, і в них дійсно нема на чому їздити. Тому я хочу все-таки віддати цю тачку комусь зі своїх підписників, які зараз знаходяться на фронті, які знаходяться в самих жахливих умовах. В описі до цього посту буде менеджер. Прийшліть, будь ласка, туди всі дані, хто більше всього потребує. Приїду сам на цій тачці і вам її в руки передам. Не треба нікуди їхати, я сам все завезу. Коль в мене вийшло залучити так багато уваги, то хочу скористатися таким моментом і зробити збір. Він не обов'язковий, як ви бачите, я сам за свої гроші купив цю машину, і вона пацанам точно потрібна. Але якщо у вас є така змога закинути на банку пару гривень, ми купимо сюди якийсь квадрокоптер чи тепловізор, щось, що потрібно хлопцям. І для того, щоб вас змотивувати і зібрати якомога більше грошей, футбіки, я для вас розігрую таку футболку, рух, це ексклюзив максимальний, да, з моїм прізвищем. І Apple Watch, це не сама нова серія, але вони робочі. І останній лот, який я вважаю найприкольніший, це iPhone 14 Pro Max на терабайт пам'яті. Я куплю вам новий, це мій. Все, що вам треба зробити, це відправити донат від 100 гривень на банку, яку я прикріплю тут і в описі свого профіля. Все. Просто заходите в опис профілю, кидаєте донат, він іде на ЗСУ повністю, буде всі отчети, поки мені ці гроші не треба, розумієте, я вам айфон вам віддаю просто за 100 гривень поки. Ізраїль, Палестина, увага повністю переключилася в ту сторону, тобто треба підтримка від нас, від наших людей.